Зараз я вам покажу прогноз аварії, що переспіли. Ну, може, трошки ближче до вас підійти, якщо да, не запорожуєте. Так. Тут є прогноз дій по населеним пунктам, по кількості населених і так далі. От тут ми бачимо, куди воно йде, да? Ага. По дозам, кількість населення, рекомендовані заходи. Заходи, бачите, там, ну, там є розшифровка, да? Кому що робити, кому куди бігти. Прогнозування йде на 14 днів. Час розрахунку. Ми бачимо, да? Сьогодні 5.37, да? Да, на завтра. І от те, що я казав, був трошки інші умови. Це розрахунок то, що на сьогодні є. Завтра може бути інше. Щоб Генеральний штаб отримувався. Ми можемо на тому наперед на підробити. Хоча Генеральний штаб отут, все. Усе те, що нам потрібно.